Філ, я не знаю, що там в тебе в кадрі, але ми не дуже якось близько сидимо один від одного. Ну, насправді. Це український футбол, це І що? дуже чоловіча гра. Ну що? Контактна. Словом? Слухай, Франція це Ліга Талантів, там АПЛ це Ліга Зірок, а УПЛ УПЛ. це. Ліга чоловічої близькості. Усім великі вітання! Ви просили нас дати спецвипуск до чемпіонату України, який стартує найбільш дивовижний, найбільш несподіваний, абсолютно непередбачений, і взагалі це така енігма. Аномалія. Так, аномальне явище у вигляді УПЛ. І ось сьогодні ми поговоримо про все, що ми чекаємо від цієї першості. Також згадаємо історію Малиновського Гасперіні, чи піде українець за таланти. Згадаємо також, чи зніметься один з клубів УПЛ вже зараз на старті зі змагань. Ми сьогодні не будемо розтікатися, як Ентоні Джошуа після матчу з Усиком, якби по потоку своєї свідомості. Ще що будуть інсайди про вхідні та вихідні трансфери. Да, є питання, я впевнений, чому ми сьогодні не в студії. Справа в тому, що ми планували записати цей випуск ще вчора, але сталася форс-мажорна обставина. Роберто захворів. Як зараз в тебе температурка? Та зараз начебто нічого, живий, живий. Він вчора ще, я не знаю, як прокоментував матч на Мегаго, як ти це зробив? Це найлегше, повір, коли ти хворієш, коментувати, це відволікатися, це робити якусь справу, яка тобі приємна. І навіть матч Клермон-Ніца, це супер-супер. А от коли ти закінчуєш коментувати, тоді ти труп. Ну добре, 40 хвилин відкоментуємо, зараз Роберто буде в порядку, потім відвеземо труп тут поліклініка, 3 хвилини буквально. Який чай на правах гостя обирає? Є фруктовий, є зелений, який ти хочеш? Давай фруктовий. Давай фруктовий. Я думав, що ти обереш чай кольором своєї шкіри, тобто зелений. Добре, тоді фруктовий. Ви просили зробити свої прогнози, свої таблиці підсумкові цього чемпіонату. Це абсолютно невдячна справа, але ми все ж таки це зробили. Ось в нашій віртуальній реальності співпали, ви можете це побачити, 5 перших позицій і 3 останні. До речі, з 3 останніми я дійсно трошки не впевнений, але все одно я такий список склав. Чомусь всі так топлять Минай і Львів. Хоча їх, я думаю, майже ніхто не бачив просто. Ну, Минай просто за звичкою, мені здається. Тобто всі чекають, як ви знаєш, Карфаген має бути зруйнований, Минай має вилетіти. Насправді я подивився склад, ну нічого там такого, але там таких складів десь третина клубів УПЛ. Оку нема за кого зачепитися, і навіть немає Євгена Селезньова. Друзі, я не знаю, що сталося. Ну, насправді, Шаран людина, яка прагматично зазвичай підходить до результату, Селезньова немає. Ми друг друга тотально різні люди. Для мене це. Пишіть в коментарях, як для вас. Для мене це сум, тому що десь Лізньов там свято. Мені здається, що в цьому чемпіонаті були б якісь шанси, якщо б не побити рекорд, то наблизитися. Бити-бити, не добити. Подивимося. Насправді, стосовно Львову, я от скажу, які аргументи на користь Львову. Ми завжди дивимося на цей колектив, що ну то начебто щось вони намагаються постійно, якісь двіж є, але нічого цього особливо не виходить. Але дуже важливо, я думаю, що це один з тих клубів, який має більш-менш стабільне фінансування. Зараз стабільне фінансування, повірте, це щастя. Мій аргумент на користь Львову – це Дулуб. Чому? Тому що Дулуб це показував неодноразово, що він вміє вичувати вино з ізюму, здається. Я пам'ятаю, як в Чорноморці, коли команда просто вже тонула, коли зняли Бабіча, програли при Грановському 0-5 в Запоріжжі Зарі, приходить Дулуб і просто за 2 тижні він робить команду, яка бере 4 очки з 6 в Шахтаря та в Динамо. Чекаю якогось такого дива і цього разу. По Львову в нас сьогодні буде запитання і буде відповідь дуже детальна і дрібна. Щодо Інгульця, чому я Інгулець постив нижче Львову? Тому що мені здається, що Інгульця також непоганий тренер. Інгульця стабільний. Є грамотні люди в структурі клубу, але папа займається зараз чимось не дуже зрозумілим, ну не то, що гує. Він більш, мені здається, хайпує з усієї цієї теми, ніж допомагає клубу, тому що в клубі є певні потреби. Я вже не кажу про кадри, я кажу про нормальне існування клубу. Я не впевнений, що зараз там йде якась робота. Я розумію, що в Петрово багато відкритих люків і можна їх заповнити, але гештальти і очки набирати, ось цим в мене якісь підозри, що цього не буде просто. Риба завжди гниє з голови. Ну а що ж думають наші патрони? Їхні прогнози – це Минай,
вилітає, Львів слідом за ним, і, до речі, на третьому місці Металіст 1925. Ну, це ваша думка, це ваш погляд на ситуацію. Дивись, Роберто, я просто дивлюсь на твій прогноз, і я все розумію. Я не розумію, чому ти так низько пустив Колос, Кривбас і особливо Олександрію. Ти поставив вище, ніж ці клуби, обидва Металісти. Немає в мене якоїсь там відрази, бажання просто тупити той же Колос. Я розумію, це знову ж таки системний проект, там є системне фінансування, це плюси. Але когось треба вниз опускати. Кривбас це єдиний, мабуть, проект, де я упереджено ставлюсь. Я взагалі не люблю всі ці новороби, тому що це гірник. Ми знаємо, що це реально клуб гірник. Що це адмінресурс, що це виделко ложку кришує, ну, м'яко кажучи. Тобто до Вернедуба особисто ставлення може бути позитивним. А в цілому, ну, ці новороби. Не люблю, чесно скажу, цілком можливо, до речі, враховуйте такий фактор, що в моєму прогнозі є десь і таке особисте сприйняття, яке не засновано суто на футбольних факторах. Ми не офіційний орган, у нас якби суб'єктивна думка, але чи не здається тобі, що Кривбас, хоча й новачок, ну, новачок відносний цієї прем'єр-ліги, зараз у Кривбаса цей адміністративний ресурс, він сприяє на користь в тому сенсі, що є якийсь клуб, який не є таким, може, традиційним грандом, але до кого прислуховуються. І в цій ситуації з Телепулом, мені здається, що ці інтерв'ю Гагаріна, які я читав і слухав, ну він прямо дуже відверто та впевнено каже про те, що пора якби щось нове робити в цьому болоті. Можливо, і потрібно нове робити, але ну я чесно не вірю в такі проекти, які будуються суто на адмінресурсі, і які, ну, по-перше, коли десь когось знаходять, щоб фінансував, хто не збирався фінансувати клуб, то там завжди мутні історії починаються. І в клубі можуть бути хороші менеджери, хороший тренер, але коли всередині там ось така щуряча возня, то все. То, ну, не вірю. Просто не вірю. Я, можливо, не театральний режисер, але кажу, не вірю. Ти як вважаєш, хто смішніше, квартал або футболіст? Ми гораздо смішніше. І як показав футбол, і на полі теж. Давай про чемпіонство одразу і про верхню частину таблиці. Ну, здається, що я не зустрічав жодної людини, жодного експерта, фахівця зараз, який би реально не поставив би Динамо на перше місце. Проблема Шахтаря не тільки ці величезні зміни. Захистом Шахтар завжди так десь грав. З ризиком, великим ризиком. Але у Шахтаря завжди була атака. Зараз атака. Так, дай Мудрику. Ну, це одна ідея. Дай все. А потім, які ідеї? Ми розуміємо, що Лесіна Траоре лікується, як тільки він вилікується, він втече бідолашний, буде накивати п'ятами якомога далі. І що далі? Центрфорвард Татовицький. Проблема не в Татовицькому, а в тому, що він не центр форвард. Та не буде Татовицький грати центр форварду, я впевнений в цьому. Там є, ну, Сікан, принаймні, ще. Я впевнений, що Траоре відіграє якісно свої ВПЛ, то Траоре, ну, з заплющеними очима в будь-якому стані буде кращим бомбардиром, мені здається, якщо він буде здоровим і взагалі, якщо... Якщо буде грати, найголовніше. Мерзнуть ноги, то надягайте ласіну хоча б одну. Я давав свій коментар на сайті трибуна.com, як і Роберто, до речі, можете там почитати. І я сказав про те, що в такі льодовикові періоди лише папороть спостерігає за тим, як мруть тиранозаври. Це важко, може зрозуміти. Що я мав на увазі? Я мав на увазі, що так, папороть – це щось таке не дуже яскраве, але щось дуже стале. Це Динамо, звісно, в цій ситуації. І коли в нас є два гросмейстери, в яких приблизно рівні фігури, і один з них Луческу, а інший Йовічевич, то я перепрошую, я буду ставити 10 разів з 10 на Луческу, тому що він вміє вигравати матчі, навіть коли в нього, як шахматисти кажуть, стоїть гірше, розумієте? Це про шахи, про фігури. А про льодовиковий період, я тобі скажу, да. Можна погодитися з тим, що Луческу – це солідність, але в цьому льодовиковому періоді Йовічевич буде тією самою білкою з жолудем, найцікавішим персонажем. Мені здається, що Йовічевич, так, він може забезпечити результат і створити таку систему, коли він грає проти суперників, які, ну, явно гірше чи трохи гірше. Коли він грає проти суперників рівних, але якісь сильніше, дуже простий приклад, друзі. Останній сезон, коли хтось з вас говорив, що Дніпро там один прям впевнено гацап, ну, Динамо, Шахтар, Заря, 0 очок з 18 можливих, так? Ну, трохи менше, окей. Ви все розумієте, про що я кажу. Але при тому я впевнений, що Шахтар не може опуститися нижче другої сходинки. Чому? Тому що
Ну там нереальний склад. Ну тільки божевільний, мені здається, може говорити зараз, що Дніпро один має склад такий, як в Шахтарі. Да, в Шахтарі на кожній, майже в кожній ланці, на кожній позиції грають збірники наші різні. Першої збірної, з молодіжної збірної. Центр полю це просто кландайця намисто з дорогоцінних камінів. Тобто там є Судаков, там є Бондаренко, там є Мудрик, там ну кого там тільки немає. Чи можливо таке, щоб Динамо програло цей чемпіонат? Ти бачиш, хоча б. Один аргумент чи контраргумент проти цього? При яких обставинах це може статися? Не знаю. Ну, можливо, тоді власник Дніпра-1, який насправді не власник, просто обіграє в настільний хокей власника Динамо, і вони потім розпишуть свою. Він обіграє, тому що з того, що я чув, ну, я думаю, що я би без воротаря виграв би у Ігоря Валерійовича Коломойського, в цьому я впевнений, але без воротаря та центрального нападника, як я грав з Ігорем Суркісом, так могло б не, в мене не вийти. Ігор Валерійович, до речі, давайте зіграємо. Ні, я все ж таки кажу, що Динамо може програти Шахтареві. І я кажу, чому? Два фактори. Фактор номер один, об'єктивно. Динамо нікого не купує. Ну, якщо ми не беремо Кабаєва, то ну, серйозно трансферів немає. І мені здається, що не буде. Але мені здається, що Динамо когось втратить. І якщо, наприклад, Динамо зараз втрачає Циганкова, а це окрема тема, Циганкову зараз треба йти. Це цунг-цванг повний для Динамо, для клубу, тому що контракт залишився рік. За півроки нуль буде коштувати цей контракт. Він зараз вже втрачає з кожним днем свою вартість, так? Ну, можна дограти до перерви, зимової перерви, суперперерви, при цьому дати все, що він може дати, але так само не будемо забувати, якість Циганкова футболіста беззаперечна, але Циганков футболіст скільки матчів в сезоні може зіграти? Ну, він же пропускає через раз. Дивись, Роберто, це стереотип, я тобі скажу одразу, це стереотип. І якщо ми візьмемо навіть останній сезон, останні навіть два сезони, то ми побачимо, що ну, в нього там і показники, то за кількістю матчів, за кількістю дій, там взагалі космос. Дій, то і дивись, він грає, він зараз, він змінився. І наскільки я знаю, там був певний курс лікування, досить різноманітного, він дуже професійно його прийшов, і Циганков змінився. Це такий плюс йому в європейську кар'єру. Але я не про це кажу, ти кажеш, дотерпіти до зими. Що далі? Що далі робити? Взимку він може підписати попередній контракт з будь-яким клубом. Я впевнений, що Циганков, його батько, вони не хочуть залишати Динамо ось так, щоб Динамо зробило нуль на гравцеві, якого вони це вже питання, що вони хочуть, але ж вони хочуть і продовження розвитку цього футболіста. Тобто ти хочеш дві різні речі. Уяви, будь ласка, собі ситуацію, що Динамо зараз не має лівого флангу. Ну окей, Кабаєв взагалі не адаптований, там Ванат не, ну хто. Ми бачили всіх Шепельвих. І зараз ще піде правий вінгер, людина, яка складає найкращу атакувальну зв'язку ВПЛ Буяльський, Циганков. Якщо він зараз піде, що буде з атакою Динамо проти закритих систем? І цей мій перший аргумент також підкреплюється тим, що Шахтар то він проводить селекцію. За моєю інформацією, буквально в сьомій ранку, ми дуже рано зібралися, студії ще не працюють. Я отримав повідомлення з Бельгії від там одного мого колеги, мого джерела. І він сказав, що вчора Маріан Швед відмовився грати за Мехелен в календарному матчі Джубілі-ліги. Що це означає? Моя аналітика дуже, дуже проста. У Шведа контракт до 2024 року, здається, навіть до грудня. Це означає, що, скоріш за все, йде якась гра. Яка може вестись гра? Євічевич, який вважається другим татом і футбольним татом Маріана Шведа в футболі, я впевнений, що він хотів би його бачити. Швед – універсальний футболіст. Так вони взяли Зубкова. І Швед – та ж позиція, але Швед може зіграти і під нападником, і навіть там десь в атаці, другим нападником, відтягнутим, раундойтером, вибачте за це слово, ким завгодно. Тобто, мій прогноз, що Швед може опинитися в Шахтареві. І в Шахтарі, і це така гра, яка нас веде в цій напрямок. Швед – це підсилення. Це один з варіантів, але точно не той футболіст, який прийде і відразу буде давати результат. Дивись, я в Сікана більше вірю, але і Сікан сьогодні не є великим аргументом. Другий мій аргумент. Він стосується до того, що все ж таки Лученського тренер дуже консервативний. Я так думаю, що, знаєш, якщо дуже довго тиснути на колектив, створювати там таку атмосферу неймовірного прямо напруження, то колектив може просто не витримати. І до того ж дуже важливо, які тренування зараз Динамо. Якщо це така консервативна рутина, якщо це така марудна праця з акцентом на фізичну
якусь підготовку, то ну реально це просто набридає в якийсь момент. Ну не може бути такого на 100% у Луческо, тому що Луческо все ж таки своєю роботою довів, що завжди у нього цікаві тренування. Він сам, от повірте, це працює в 95% випадків, що яким був гравцем футболіст, таким він стає в першу чергу як тренер. Так, Луческо зараз дуже прагматичний, але все одно він був креативний футболіст. І ця про креативність в голові вона залишилася. Добре, я зараз подумав про те, яким футболістом був Олег Лужний. Почав. А в який футбол грала Таврія при Лужні? Я вже не пам'ятаю. Повір, розповідали багато історій, коли бразильці, ці молоді, тоді ще Кости, Віляни приїздили. Ну, дивилися, якісь дід-тренери. Ну, для них хто такий Луческо? Вони ж не знають. Вони в бразильському футболі в тій системі живуть, знає, там Реал Барселону з Європи. Якийсь дід щось розказує, але коли цей дід виходив і в туфлях, угу, показував, як правильно приймати м'яч, вони такі: о, дід щось знає. Наступна наша тема – це зони Єврокубків. Одностайно ми поставили Ворск на третє місце. Не Дніпро з усіма амбіціями, не Зорю. Чому Ворскла? Ворскла, ну, по-перше, наскільки я знаю, за фінансуванням ця команда, були різні там хитання, питання, але за фінансуванням там зараз все добре. Там є, ну, більш-менш нормальний склад. Плюс... Єдина команда, яка збільшила бюджет, як я чув. І з'явився цікавий тренер. Ну, дійсно, людина з ідеями, тим паче. Це дуже прикольний варіант, коли перед цим був наставник, який був більш такий консервативний, як ти кажеш. Максимально консервативний. Він зробив фундамент. Він вибудував стіни. А далі приходить такий собі Гауді і малює стіни, які не мають якихось кутів. І всі візерунки з ромбів? Ромбік. Але там можна, якщо є базис, це можна будувати. Якщо базису немає, набагато важче усі ці фантазії втілювати. Ось тому Ворскла, Дніпро. Ну, Дніпро, взагалі, варіант настільки загадковий, це завжди. Це така трилогія бажань. Дніпро один, Роберто, Дніпро один, будь ласка. Я вже навчився, бачите. Не один, не два. Да, давай про Дніпро. Дивись, ми Дніпро бачили. Тобто ні, Дніпро один. Ми зробили експеримент, це правда. Матч Дніпро один проти Аяка. Один з нас дивився його, це бідолашний Роберто. А один, може, тому й захворів. А один з нас був в цей момент на виставі і подивився статистику. Ви подивіться, будь ласка, ось статистика цього матчу. Я подивився статистику, я зрозумів, що Дніпро видав топ-матч. Дніпро просто розмазав суперника, він переграв його повністю. Подивіться, будь ласка, деякі показники. Я навіть не кажу про володіння м'ячем, я навіть не кажу про кількість та влучність передач. Ці два показники просто шалених. Темп гри 18,8 передач на хвилину. Це, Роберто, це на одну передачу більше, ніж кращі команди АПЛ на старті сезону. Пресинг, інтенсивність пресингу 5,7. Це скрипник епохи Зорі в перший сезон. Тобто ти розумієш, що ці показники, вони свідчать про те, що команда грала сучасно, команда грала якісно, команда... А зараз ти, як людина, яка дивилася гру, скажи, як Дніпро програв такий матч? Ну, за твоєю версією, Антоніо Конте зараз пише листа Валерію Ігорівичу Коломойському, проситься дуже очолити саме Дніпро-1. А насправді, якщо б Антоніо Конте подивився перший тайм цього матчу Дніпра, то я думаю, що він би просто сказав, я щасливий, що я не тренер цієї команди. Чесно скажу, що Дніпро, як на мене, абсолютно не зібрана зараз команда. Це те, що я побачив, команда, яка діє дуже архаїчно. Так, можна діяти інтенсивно, але інтенсивність, вона завжди гарантує тобі високі показники. Можливо, з часом це все напрацюється. Я теж розумію, що, знову ж таки, ця велика перерва, що зараз потрібно якось змінювати гру. Все це, можливо, і відбувається. Але зараз, конкретно нині, Дніпро один, я запам'ятав, що він один, як він такий один. Цілісний продукт, ну, не конкурентно спроможний. Дивись, я написав, що, на мій погляд, це має закінчитися якоюсь лажею, тому що я розумію, що Ігор Валерійович, ну, це така людина, їй просто нудно, коли щось йде по спіралі, навіть розвиток, і він йде ось так, ось йде вгору, то його просто починає нудити, як на дитину на каруселі. І він такий, ні, треба щось зробити інше. Ну, це так не працює, це по-перше. По-друге, ти розумієш, в чому ситуація? Ось така метафора, вона може така складна. Я 12 років поспіль приїжджав в Ригу, ти був в Ризі.
Неймовірне місто. Я закоханий в Ригу. Я навіть трохи заздрив Філіпову Юрченка, який кожен день там. І в Ризі ми вечеряли, там є така, знаєш, позата хата для європейців. Лідо. Там можна за 8-10 євро дуже якісно, прям різноманітно повечеряти. І там я одного разу взяв такий десерт, він такий був з трьома, як це сказати, прошарками, так? Супле, якийсь йогурт такий фруктовий і якийсь третій такий нижній прошарок. Там була якась така стружка, знаєш, така темнява. І я не розумію, що це, ну, я думав, ну, бісквіт чи шоколад. І я так починаю перший прошарок, але я також людина куражна, починаю все це перемішувати, беру першу ложку. Я розумію, що це їсти неможливо, це якась лажа повна. Я йду до офіціантки, кажу, що він зіпсований, вона каже, що случило, що там? Це він свіжий, він абсолютно свіжий. І я кажу, що це таке ось там внизу? Ні, це не те, що ти думаєш. Вона каже, ви що? Вона каже, це наш фірмовий риський хліб. Я кажу, що? Навіщо ви мішаєте риський хліб з йогуртом та суфле? Вона каже, ми пишаємося цією стравою, це наша латвійська національна страва. Ось це Дніпро, розумієш? Перший прошарок команда, яка була минулого сезону, другий прошарок ті, хто прийшов з Металісту, третій прошарок, ось риський хліб бразильський цей весь, який зайшов зараз. Вони це перемішали, як це їсти. Тобто ми подивилися цей матч, ми побачили, що все погано, але ти кажеш, що це насправді непогано. Це просто такий рецепт. Чому ти не віриш в Зерю? Ну, по-перше, почнемо з того, що Ван Льовен, де у нього з дорослими командами був дійсно хороший такий період. З дорослими командами, крім Ізраїлю. І... Ось, починаємо з першого. Це проблема. Знову ж таки, український чемпіонат надто специфічний. Ван Льовен, те, що він там тренував в академії, міг вимагати бутси тільки одного кольору. Це все прикольно, але це не працює на рівні серйозних ідей. Я вважаю, що йому буде, по-перше, дуже важко, ну і знову ж таки, ми пам'ятаємо, що зараз є багато прикладів в світовому футболі, коли десь один агент серйозно впливав на клуб. І не обов'язково це було погано. Але коли агент повністю захоплює владу, таке було в Валенсії, в Вулверхемптоні. Подивіться, яка дупа там. Проблема в тому, що окей, Гєллер зробив агентський клуб. Це правда, це погано. Це не сучасно, це не по-європейськи. Але якщо ти вже робиш європейський клуб, то навіщо ти там запрошуєш скрипника, тренера, який не може керувати колективом, тому що він обирає тільки ці гравців, ну, яких йому надає там агентська компанія. Зараз ситуація інша. До речі, просто будемо об'єктивні. Заря всі ці роки виконувала завдання. Заря була в Єврокубках, в Зарі була хороша команда в УПЛ, Заря когось продавала навіть. Зараз є Ван Левен, який хто? Який тренер тієї самої агентської компанії. Мені здається, там повне кохання. Пишаюся цією командою. Ми всі просто красунчики. Я нагадаю, був такий приклад, все ж таки, ось я згадав Вулверхемптон, але коли Вулверхемптон починався як проект саме Мендеша, там був Нуно Еспіріту Санто. Це достатньо непоганий тренер, але найголовніше – людина, яка може сказати «ні» навіть Мендешу. Ну, тобто, тобі привозять футболістів, так, але кого ставити, як ставити, кого саме розвивати, кому вірити – це має робити тренер. У мене абсолютно немає такої віри, що Ван Льовен може так сказати «Ей, ні, хлопці, ви мене привезли, але далі я сам». Може і так. Я скажу, що я більше навіть вірю десь в Олександрію, тому що Олександрія якось простіше, Олександрія якось, ну, стабільніше. Мені здається, що Зарі треба буде доводити, що це не плюшева команда. Так, з'явився Русін, мужик, але всі інші такі артистики, і може не вийти. Наші патрони, що думають з цього приводу? Вони також з нами згодні. Ну, велика, дуже велика впевненість, що все ж таки другою буде Ворскла чи Дніпро-1, Ворскла навіть з перевагою. Тепер ми дамо кожен по три стрьомні прогнози на цей чемпіонат. Ще... Стрьомний чемпіонат, стрьомні прогнози, все має бути стилістично. Мій перший прогноз. Артем Бєсєдін – найкращий бомбардир цього чемпіонату. Ти віриш в це? Роберто, як ти сприймав слово «стрьомний»? Це те, що ніколи не відбудеться? Я не вірю. В мене навіть немає впевненості, що якщо залишиться Циганков, Бєсєдін буде кращим бомбардиром «Динамо». І більш того, в мене була ідея зробити прогноз, що Ванат буде грати і забивати більше, ніж Бєсєдін. Ну дивись, Бєсєдін все одно поки що, поки в ньому не розчарувався Луческу, це головний форвард команди, яку ми
всі оголошено фаворитом цього чемпіонату. Він звиклий до цього чемпіонату, так, там з 10 ударів 2 залетять, але цих ударів все одно буде 10, 20, 30, 40, 50. І тому, а хто інший? Просто питання, хто в конкуренції? Ласіна його немає. Взагалі не зрозуміло, хто там буде багато забивати. Слушай, у Шахтаря. Там Русин забив 4 в першому ж матчі за Зарю. Я думаю, що якщо він буде грати молодець, весь час. Молодець, молодець, якщо він так зможе, я тільки за Назарія. Лайк. Він набагато більше мені як порох подобається. Але Бесєдін, це, знаєш, така примітивна зброя. Ну, це людина з сокирою. Але ж сокирою можна забити когось. Бесєдін не такий поганий гравець, як про нього всі кажуть. В нього просто інші функції. Це гравець для іншого футболу. І він доросте і стане українським Карімом Бензема, але на рівні УПЛ. Мій перший стрьомний прогноз також про Динамо. Динамо зробить трансфер на вихід. Вже в це вікно. А тому що, друзі, немає інших варіантів. Динамо жити треба, їсти треба. Біля, ми потім порахуємо більш точно, не менше 30 мільйонів вони не допрацювали зараз у Лізі Чемпіонів. Треба когось продавати, ми говорили про Циганкова, і я бачу тільки, наскільки я знаю, по Бущану, ця ситуація не вирішиться в це вікно. Може, це буде Ілля Забарний. Ну, подивимося, але я майже впевнений, що хтось піде, тому що далі буде пізно. Ну, з Бущаном дуже важко, не тому що проблема не в Бущані, а в тому, що сама воротарська позиція не найменш, будемо чесно казати, на світовому ринку витребувана, своїх намагається під це тягнути. Мій наступний прогноз, він дуже простий, і насправді він не такий стрьомний, що не всі 16 доживуть до фінішу чемпіонату. Це... І тут навіть питання не по якомусь конкретному клубу, я не хочу нікого хейтити. Але ви бачите економічну ситуацію в Україні? Офіційно 40% безробітних. Це падіння всіх ринків, усієї економіки. Це офіційно. А скільки реально? Це просто жесть. І так не може бути, що футбол, який в Україні є забавкою, щоб він спокійно жив. Ну, тут море, тут крах, тут казна що відбувається. А футбол спокійно існував і все було добре. Мій другий прогноз пов'язаний також з клубами, що в цьому сезоні хтось з клубів, хтось, ми знаємо навіть хто, буде офіційно покараний нашими інстанціями футбольними, КДК, УАФ чи навіть УПЛ, покараний штрафами грошовими чи навіть, може, умовним зняттям очок за, в даному випадку, Телепул. Я це зрозумів, коли УПЛ, незважаючи ні на що, і Рада клубів все ж таки затвердили Телепул, і мені здається, що терпець таки увірвався. Твій третій прогноз. Мій третій прогноз – це, що від України може потрапити до Єврокубків якась команда, яку зараз або просто не прогнозують, або яка взагалі ніколи не була в Єврокубках. Я навіть знаю, яка. Судячи з твого прогнозу, де ти поставив на 6-те місце Верес, в мене він, здається, 13-й. Роберто, ти на Верес не цікавиш? Верес, Рух, чому б ні? Все можливо. Проект Вереса мені подобається певною своєю системністю, ще і по побудові гри, ще коли команда грала в першій лізі, вони все ж таки структурою своєю вирізняються. Що зараз потрібно? Потрібно, щоб було фінансування, щоб гроші залишалися, бо не усіх. Мати багато грошей на старті, це не означає закінчити з грошима. А от якщо у тебе більш-менш все стабільно, то це нормально. Плюс і так тихенько розвивається, і це називається... Ти ще їдеш, далі будеш. Мій третій прогноз. Все ж таки Олександр Кучер не допрацює в Дніпрі-1 до зими. Я добре до нього ставлюсь. Мені здається просто, що Кучеру якось приємніше було в Металісті. Ну, це дуже якийсь різкий такий скачок. І тут ситуація в тому, Роберто, що Євген Красніков, від якого зараз залежить результати в Дніпрі-1, і ця людина серйозна. Ну, тобто, якщо він набереться, вона зробить все, щоб досягти. Все, що вона може зробити. А в Дніпрі зараз один може дуже багато, йому просто дають гроші під трансфери. Мені здається, що це можливо, його стратегічна помилка. Саме взяти Кучера в цій ситуації. Тому що Кучер може не потягнути, і що буде далі? Знаєш, коли повітряна куля втрачає висоту, я це ще з Незнайки пам'ятаю, треба викидувати баласт. Але чи зможе Красніков, якщо що, викинути Кучера з цієї повітряної кулі? Якщо інвестор сприймає Красніков і Кучера як компанію К2, що це одна людина насправді з двома головами, то вона візьме сокиру і буде робити двома, як ти не Бесєдіна, а реально віртуальну сокиру, і буде робити ці дві голови одним махом. Тому такий мій прогноз. Знаєте, я просто дуже довіряю одному такому фактору, коли я бачу, що лідери клубу, найсильніші гравці, в даному випадку Довбик, Піхальонок,
Сваток грають нижче свого потенціалу. Я розумію, що щось, скоріш за все, відбувається не так, може навіть в тренувальному процесі. Друзі, обов'язково пишіть, з яким із цих прогнозів ви згодні, і обов'язково пишіть, хто з нас програє наприкінці сезону, що буду робити. Це може бути навіть щось радикальне, але креативне. Анонсуємо спецвипуск, який у нас буде присвячений одному з найкращих чемпіонатів на планеті Земля, я так вважаю, це іспанська прімера. Я якраз цього тижня обов'язково озроблю такий матеріал, там буде не лише Барселона-Реал, насправді дуже багато цікавого, і те, що пішов Касеміро, повірте, це не біда для прімери. Друзі, цей матеріал зможуть побачити насамперед наші патрони. Ми дякуємо їм за їх увагу і підтримку. І ще одна дуже важлива новина. В неділю, 28 серпня, відбудеться другий Patreon Cup. Серед наших патронів зберемося, пограємо в футбол, поговоримо про все, про футбол український, про наш проєкт. Ну, тобто, я сподіваюся, що буде якось так тепло. Зробимо такий тімбілдинг. Всі деталі цього заходу на нашому Патреоні вже завтра. Куди їхати, що з собою брати, з яким настроєм. Уважніше слідкуйте за Патреоном та підписуйтесь. Це зробити дуже легко. Настає час ваших запитань. І ось Володимир Царюк цікавиться, я думаю, що багато хто цим цікавиться. Скільки ж грошей заробить Динамо у Лізі Європи? За вихід Динамо отримує трохи менше 4 мільйонів. Ну, це зовсім не та історія, що в Лізі чемпіонів. Наскільки велика різниця, самі можете порахувати. Якщо візьме 4 перемоги групи та вийде з першого місця, додасть ще 3,5 мільйони. Ну і відповідно дібро у Лізі конференції, все ж таки це третє за рангом турніри, тут ще менші здобутки, може заробити 5,5 мільйонів євро. Ну, це для Дніпра було б величезним здобутком, будемо відверто казати. Так, це більша частина годового бюджету. Взагалі, клуби, якби нижче другого місця, клуби, які ставлять завдання потрапити в Єврокубки, в них зараз бюджет десь 6-7 мільйонів, у Дніпра один більше, насправді, і суттєво, наскільки я знаю. Але це просто відповідь на запитання, що означають гонорари в Єврокубках для наших команд другого ешелону та першого? Яка різниця в стратегічному підході? Наступне запитання від нашого патрона Андрія «You never walk alone», і він цікавиться, що там ось конфлікт діда. Дід – це Гасперіні з Малиновським. Так, дійсно, є ситуація досить непроста, ну про те, що Гасперіні людина, яка зовні виглядає як добрий дідусь, який любить усіх, то це не так. Дуже добре про нього, до речі, Папу Гомес, не чужа людина для українського футболу, розповідав, там ледь не бив його цей наставник, який виглядає настільки лагідним і добрим. З Малиновським, так, дійсно, у них є, назвемо це так, розбіжності у поглядах. Ну, коли взагалі ось так ці розбіжності відбуваються. І чому це може трапитися, чому це взагалі трапилося? Є все ж таки нервова реакція, тому що Гасперіні, як би там не було, всі звикли оцінювати позитив. Минулий сезон завершився, тут будемо казати, якщо дивитися на сподівання, провалом, і не факт, що зараз вдасться повністю перебудувати команду. І від всього цього Гасперіні нервує. До чого тут Малиновський, я не розумію. Ну, а це ситуація, коли виникає конфлікт, то між ким він виникне, це ситуативно. Плюс, на Малиновський людина, ну, начебто так, спокійна, але він один з тих, хто є, скажімо так, ключовим футболістом в цій команді. І до нього можуть бути з одного боку претензії, у нього теж бачення, а я не пересічний футболіст. І до мене теж треба ставитися якось більш поважно, ніж до запасних. Ми все це бачили в збірній України, в ситуації з Петраковим. Ну, тобто в нього є своя думка, він не соромиться її виказувати. Тим паче, да, італійську він вже добре знає, так що може поговорити і може теж сказати, якщо Гасперіні може. Він, до речі, каже, дуже нестриманий на слово, інколи буває, і італійською матюкатися, то я думаю, що вже Малиновський давно все це вивчив і відповість.
Добре, відповість. Він відповів. Відповів Мілану, так, показав там, як це робиться, я такого ніколи не робив. І Гасперіні вже сказав, що ну так, це його гра, це такі команди, проти яких є простір, там можна щось там, а ось коли закрити простір, то треба, мені треба форвард. Ну, це і питання того, що, можливо, дуже сильно Малиновському натякають на те, що його треба продавати. Тому що клубу потрібен цей продаж. Контракт закінчується наступного літа. Зараз не продаси. Або перепідписати, але, схоже, цей варіант не дуже не подобається Руслану, або дуже не подобається, або продавати. У мене теж з ним проблеми будуть. Я чув, що реально одні з кандидатур на заміну Малиновського потенційно розглядають Віктора Циганкова. Сам Циганков хотів би грати все ж таки пріоритетно також в Англії. І він така людина, мені здається, яка все ж таки вивчить мову. Він як Влад Супряга, який приїхав, і там три місяці потім такий, а чому я ще не розумію? Я думав, що все... Що це за країна? Все буде просто, де я, що тут? Ось. І, до речі, ще один трансфер, про який треба сказати хоча б декілька слів. Це потенційний трансфер Довбика в Салернітану. Там 7,5 мільйонів, це правда, але не одразу. Там ситуація, така ж схема приблизно, як в Супрягі. Тобто там треба спочатку якусь оренду пройти, розумієте? І потім, може, при певних умовах цей трансфер відбудеться. Моя точка зору, що, скоріш за все, ні, тому що є агенти. Агенти хочуть суму з 6 нулями, це за моєю інформацією. І там не тільки українські агенти, там ще й агенти італійські, ці хлопці також які заводять. Власника клубу маємо згадати. Ну, людина дуже скромна, яка взагалі не любить гроші, альтруїст. Мені здається, що там стратегічна помилка була в тому, що все ж таки краще було погоджуватись на варіант з Фіорентиною. Там пропонували 14 мільйонів за всю цю історію, і вони потім вже взяли Кабрала з Цюріха, з Базеля, за 16. І ну це якби доводить, що такі гроші були. І була можливість, як я знаю, завести людину, як каже там Віталій, у нас також в цей клуб. Зараз мені здається сумнівним, що вся ця структура якби розгавіється на цей трансфер в історії з Салернітаною. Євген Золотих запитує, у Львові бунт на кораблі знімається з пробігу. Ми бачили вже інформацію в ЗМІ, що начебто частина гравців Львову відмовились виступати за клуб, тому вони не погоджуються з умовами нових контрактів. Ми давали в своїх соцмережах, і ви, люди сучасні, підписуйтесь, у нас там майже кожен день щось взагалі є. І цитата Олега Долуба, головного тренера Львову, який сказав, що ця версія не витримує ніякої перевірки логікою, тому що в нас 16 гравців залишилось минулого сезону, звісно, що в цих гравців довготривалі довготермінові контракти з клубом. Що сталося насправді? З того, що знаю я. Ти пам'ятаєш, тобі це близько, був період, коли Львів намагався якось співпрацювати з Бразилією. Там і зі Словаччиною, там же був ще фарм-клуб в другому дивізіоні Словаччини. Вони хотіли в Бразилії навіть відкривати маленьку таку академію, там був такий тренувальний табір, так я таке чув. І ось в той період, коли прямо бразильці заїжджали по каванами, з'ясувалося, що вдвох з бразильців, як би так сказати, підроблені відкріпні листи. Що це таке? Це офіційний документ, який потім перевіряється в міжнародній трансферній системі ТМС. І ось ці документи перевірки не пройшли. Бразильський клуб, звичайно, почав скаржитись в FIFA і доскаржився до того, що виникла загроза трансферного бану у Львову. І зараз прямо напередодні чемпіонату треба було щось вирішувати. Львів написав там гарантійні листи. І справа в тому, що насправді зараз Львів вже реалізував свого гравця і кімця. Він пішов до Кривбасу. І за нашу інформацію там 100 тисяч в валюті. І це сума, яка співставна з тією, що вони мають заплатити у FIFA, щоб не було того цього трансферного бану. Зараз це потребує там певного часу, трохи там 2-3 дні, тому Львів не знімається з пробігу, Львів буде грати, там своєчасно виплачується зарплатня. І перша гра ФК Львів – це 27 серпня проти Зорі, це формально другий тур. Минулого разу ми проводили благодійний аукціон, на якому був лот. Це ось календар Донецького Шахтаря, 2017 рік. І головне, що там є автографи фактично усіх зірок того складу. А зірок там було, це не нині, це зовсім інша історія. І цей лот від Віталія Педаша виграв патрон Джон Сміт. Джон Сміт, Віталій попросив перерахувати всі ці кошти, які отримали за календар, на волонтерський центр «Паляниця». Сьогодні в нас буде ще один лот від Ярпенської асоціації футболу. Це прям
Баварський комболот. Комболот – це як реклама онлайн-казино якось. Баварський комболот. Давайте ми зараз подивимося, що це. По-перше, це футболочка. Футболочка – це Давіда Алаби з його ось автографом. Ну, виглядає круто. І в додаток ще й ось так. Прям Філ мені на чайок блайзер кинув. Блайзер Байера, відповідно. А я думаю, що 4 тисячі гривень – це адекватно за як стартова ціна. Ми будемо проводити цей аукціон на нашій сторінці в Інстаграмі. Тато таке нижнє підкреслення. Звісно ж, ми домовились з Європейською асоціацією футболу, що переможець буде надсилати всі гроші з цього лоту на добро. Наступного разу ми організуємо свій випуск після старту чемпіонату України. Ми сподіваємося, УПЛ таки стартує, адже вона настільки дивовижна, що всім хочеться це побачити. Це диво. Також після матчу Київського Динамо в Лізі Чемпіонів все ж таки якась вірогідність проходу Бенфіки лишається. Ну, можливо, абсолютно віртуальна, але менше з тим. Також цього тижня, я ще раз нагадаю, що буде спецвипуск на Патреоні, присвячений прем'єрі старту іспанського чемпіонату. Він вже набирає обертів. Ну і 28 числа чекайте наш турнір. Так, ну і друзі, підписуйтесь, будь ласка, тому що у нас скільки там, 2-3 людини не вистачає підписки до 84 тисяч, а взагалі наша така мета блакитна – це 90 тисяч до кінця року, ну а там ж десь будемо зазиратися на нашу срібну кнопку. До зустрічі. Як зараз в такому випадку треба сказати «How can you beat me, bro? You're fucking incredible!» Цей клуб зараз, ну, перебівка і все. Пам'ятаючи про те, що в вересі грають брати Пасічі, брати Шестакови, я думаю, що Дмитро Поворознюк, коли буде знімати новий якийсь сезон, може перейменувати свою знімальну компанію на Бразерс. Мій третій прогноз. Який хороший спонсор може бути клуб? Народна команда. Народ все любить.